В Росії масштабна пожежа, потужні вибухи та десятки жертв. Місцеві скаржаться на вибиті вікна, а надзвичайники рахують загиблих та розбирають завали. Друзі, прямо зараз розповім вам усі подробиці. Залишайтесь з нами і не забудьте про лайк. Отже, в Дагестані ввечері пролунав вибух у будівлі автосервісу біля торгового центру «Глобус». Все це відбулося на виїзді з міста Махачкала. Після самого вибуху спалахнула автозаправна станція «Нафта-24», яка знаходилася поруч. За попередніми даними рятувальників, на автосервісі вибухнув газовий балон під час проведення робіт з технічного обслуговування, після чого спалахнув сам автосервіс та паливо, яке знаходилося всередині будівлі. Сам вибух пролунав в районі 10-ї вечора. Згодом вогонь перекинувся на АЗС. Площа спалаху досягла 500 квадратних метрів. Почалася масштабна пожежа, вогонь навіть поширився на житлові будинки. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Вранці офіційні джерела повідомили, що унаслідок потужного вибуху загинуло 30 людей. Утім, загальна кількість постраждалих перевищила позначку в 100, а завали все ще розбирають. Більшість загиблих і постраждалих – роззяви, які зібралися подивитися на пожежу, що почалася в автосервісі. Люди стояли просто поруч з вогнем, хтось знімав на відео, машини стали близько автосервісу і спостерігали за осією пожежею. Саме в цей момент, коли глядачів було вже достатньо, так би мовити, стався надзвичайно сильний вибух. Після того, як вогонь перекинувся на АЗС, вибухнули ще дві цистерни з паливом на заправці. Попередньо в епіцентрі опинився автобус, в якому перебували діти. 13 автомобілів, які знаходилися у безпосередній близькості до вибуху, за нашими даними, згоріли повністю. Ще 40 отримали значні ушкодження. Найближчі райони було відключено від газопостачання. Все через загрозу повторних вибухів. Про них, власне, попередила місцева влада. Тепер людей вже силоміць відводять від місця подій. А завали розбирають тільки рятувальники. Місцеві жителі повідомили, що вибух був такої сили, що ударна хвиля охопила найближчий квартал повністю. І це щонайменше. Ті будівлі, які знаходилися зовсім поруч, зруйновано вщент. В деяких квартирах, що більш віддалені, повибивало вікна ударною хвилею. В Дагестані оголошено день трауру. Всі сильно переймаються цією трагедією, подібні до якої Росія влаштовує в Україні чи не щотижня фактично. Пропагандисти великої душі дуже співчувають місцевим. У них так і серце розривається, друзі. Скабєєва, наприклад, в дописі, опублікувала слова підтримки і співчуття. «Боже мой, какое страшное горе, Махачкала, Дагестан, держитесь». Кінець цитати. Як своїми ракетами, власне, вбивати сотні дітей у сусідній країні, там, боже мой, немає. І ніякого горя там також немає. А російські ракети поразили ціль. Якось в пропагандистів, знаєте, людяність вмикається тоді, коли вони хочуть її увімкнути. І совість по такому ж принципу. Друзі, напишіть, будь ласка, нам в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи немає у вас моральної дилеми, так би мовити, так? І як ви вважаєте, чи це вже кара Господня, чи ще ні? От чекаємо ваші думки в коментарях, а ви, будь ласка, не забувайте підписуватись на Фабрику Новин і обов'язково ставити лайки цьому відео.